протягом останнього періоду часу громадянам країни, в яких немає газових лічильників, відповідні підприємства газопостачання почали виставляти підвищений тариф, а саме 6 кубічних метрів газу на кожне домогосподарство. Значить, це суперечить постанові Кабінету міністрів, яка була прийнята минулого року. Але наш чесний і справедливий суд скасував рішення уряду. І таким чином зараз підприємства щодо газопостачання прийняли незаконне рішення про нарахування для громадян країни плати за газ у тому випадку, якщо немає лічильників, в розмірі 6 кубічних метрів газу. Для кожного домогосподарства, в залежності від домогосподарства, це від 195 гривень за весь період опалювального сезону до 1800 гривень, які незаконно хочуть отримати з громадян країни і зарахувати до доходів відповідних облгазів. Профільним міністерством разом з ЗНКРЄ проведені відповідні розрахунки. І не дивлячись на те, що вища судова інстанція скасувала урядове рішення, я пропоную сьогодні прийняти відповідне рішення і встановити норматив не 6 кубічних метрів, як зараз виставляють облгази, а поставити норматив, який обрахований Міністерством енергетики і НКРЄ, це 4,4 кубічних метри. Невідкладно цю постанову підписати, оприлюднити. Я зразу звертаюсь до всіх підприємств газопостачальних. Рішення про нарахування 6 кубічних метрів не відповідає постанові Кабінету міністрів, яку ми щойно ухвалили, тобто є незаконним. Я вимагаю негайно перерахувати і повернути людям кошти.